У нас кадрові перестановки в уряді. Кабінет міністрів, ну, знову ж таки, сподівань Володимира Зеленського і владної команди він змінився, переформатувався, надихнули новою енергією. Я не можу зрозуміти, навіщо. Це більше було схоже на якусь певну чистку, от як на мене. Тому що все одно та сама команда, президентська команда, яка поповнилася, перетасувалася кадрами, поповнилася, можливо, якимись заступниками, які працювали при цих міністерствах, і все. Це тому, для чого робиться? Як ви думаєте? Справа, там ніякої чистки немає. Всім звільненим посадовцям обіцяють інші посади, або їх вже призначили на інші посади. Одразу ж там, в перший же день після їхнього звільнення. Тобто тут ніяких, нічого подібного до чисток не відбувається. Як прокоментував один там з моїх дописувачів в соціальних мережах, перестановка кроваті в цирки не перетворює його на філармонію. Тобто, ну, важко очікувати, що принципово щось зміниться від того, що Верещучку переведуть з міністерської посади на посаду заступника голови Офісу Президента. Це навпаки, як підвищення можна вважати, оскільки ми знаємо, що вся ця вертикаль влади, вона вибудована таким чином, що у нас парламентсько-президентська республіка перетворилася на офісну президентську республіку, і всі команди якраз виходять з цього кабінету Єрмака і тих славетних чи сумнозвісних 5-6 менеджерів, якими вихваляється Зеленський. Тобто тепер просто перетасовка відбулася. Частина цих 5-6 менеджерів перевелися на міністерські посади, як той самий Сибіга, а частина з міністрів перейшли в кабінети заступників керівника Офісу Президента. Тобто це, ну, просто якась маніпуляція, вплив на громадську думку, видавати оцю перетурбацію за якусь там реформу, ну, це себе не поважає. Нове Міністерство закордонних справ очолив Андрій Сибіга, який працював в Офісі Президента. Так, він кадровий дипломат, Андрій Сибіга, а от чим запам'ятався Дмитро Кулеба, от мені цікаво, що він от на своїй посаді? Чому Володимир Зеленський каже про те, що він недостатньо активний був в просуванні надання Україні озброєнь? Ну, я погоджуюсь якраз з цією претензією, але знову ж таки Дмитру Кулебі обіцяють якусь посаду на іншому напрямку, тобто я не думаю, що тут йдеться про НАТО і ЄС, іде мова. Да, про якесь там заслання на відповідальному напрямку він і далі буде працювати, але що стосується його недоліків в роботі, то вони очевидні. Ми маємо сьогодні, як я вже згадав в нашому сьогоднішньому діалозі, 8 мільйонів наших співвітчизників, які перебувають за кордоном, здебільшого це якраз в європейських країнах. І замість того, щоб їх мобілізувати, щодня влаштовувати разом з ними демонстрації напроти російського посольства, ну, саме той самий Ізраїль, припустимо, набагато складніших умовах сьогодні, так скажемо, інформаційних, а він спромігся організувати великі марші, в тому ж Лондоні, в Берліні, в Проізраїльській, де наша проактивна така позиція. У нас випадків цих страшних військових злочинів російських, ну, на порядок, якщо на два порядки більше, той самий драмтеатр маріупольський з надписом «Діти», який мав стати, ну, впізнаваним мемом для всього світу, коли розбомбили драмтеатр, в якому переховували сотні дітей. Тобто ми, ну, як свого часу там Пікассо увічнив там Герніку своєю картиною, так само ми мали донести до свідомості якомога широкого кола світової громадськості ті самі факти розстрілу військовополонених, ці знущання над цивільним населенням, якого тримали в жахливих умовах, ці ж страшні розстріли в Бучі, в Ізюмі, в Макарові, в Гостомелі. Чому ці всі факти не стали надбанням найширшого кола громадськості в усьому світі? Ми всі наші дипломати мали починати і закінчувати свій день з фотовиставки на центральних вулицях європейських міст, чи напроти навіть центральної будівлі російського посольства чи російського консульства, як це робили місцеві влади, припустимо, в тому самому там Парижі, Берліні, Брюсселі, розвішували, ну, звідно, рішення там мерії того чи іншого європейського міста, прикрашали будинок напроти російської амбасади, ну, цим зображенням кривавого Путіна. Тобто ми мали донести відомості про злочини росіян якомога ширшій аудиторії. Цей самий фільм «20 днів в Маріуполі», його мала, ну, українська державна структура
забезпечити його демонстрацію щодня в усіх кінотеатрах по всьому світові, виділити не на цей якийсь там телемарафет мільярди гривень, які виділяються, а ось на роботу з населенням країн там третього світу, європейських країн. Ми якраз абсолютно не використали цей потенціал. Якщо ті самі ізраїльські дипломатичні представництва, посольство в Вашингтоні, генконсульство в Нью-Йорку, представництво при Організації Об'єднаних Націй, вони в перші тижні після нападу Хамасу, вони щодня проводили кіносеанси, покази, демонстрації, виставки, але напад Хамасу тривав 2 дні. А в нас російські злочини тривають 2.5 роки більше вже. І фактів зібрано, ну, знову ж таки, тими самими іноземними журналістами. Чому ми не використовуємо це, не викуповуємо час, як те саме роблять ті самі ізраїльтяни, на центральній площі Нью-Йорку, на перетині Бродвею та там 42-ї вулиці, величезні ці плазми орендовані були впродовж там місяців для того, щоб демонструвати фото знущань з військовополоненими, ну, чи з цивільним населенням Ізраїлю, яке опинилося в заручниках в Хамасу. Нічого подібного не було зроблено. Тобто це, як на мене, головна претензія пана Леві. Тобто в нас, припустимо, в мене є така, ну, важлива деталь. Вони використовують там сотні мільйонів на утримання цього каналу там Freedom, який начебто там на російськомовну аудиторію. Я зайшов на цей канал, там максимальна кількість переглядів, там пару тисяч цих роликів на цьому YouTube-каналі. Тобто він абсолютно недієздатний. В мене на моєму YouTube-каналі ми вже там 2 роки випускаємо такий проєкт, яке кончене, де розвіюємо в першу чергу ці міфи про так званий цивілізований русський мір, демонструємо всю бридку справду про сучасну російську криваву імперію. І були прецеденти, ці мої випуски, їх вже там більше 200, вони тиражувалися не тільки на моєму YouTube-каналі, а на інших там патріотичних українських каналах. І там рекорд був, припустимо, на тому самому прямому каналі, коли під 2 мільйони переглядів вони набирали за один день, один ролик тільки, і ставали лідерами перегляду в українському YouTube-просторі. Ну і вони дійсно, якщо подивитися кількість коментарів, то вони були рекордсменами, і там такі точилися дискусії. Знову ж таки, це був просвітницький проєкт, який от зараз навіть наші в Курській області, вірніше, демонструють на тих територіях, які сьогодні контролюються українськими військами, міському населенню демонструють фільми про російські злочини, про російські там криваві акти геноциду. Так от, це сьогодні на такому рівні робиться, але на державному рівні подібних пропагандистських сюжетів не поширювалося на всесвітню аудиторію. Ми зараз якраз подали заявку на грант від Фонду відродження для того, щоб всі ці наші, цей наш контент, який там, ну, я ж кажу, сотнями вже вимірюється їхні кількість, і я ж на це отримував допомогу тільки від, ну, невелику частину тих моїх витрат на створення цього продукту за рахунок гранту американського посольства там чи інших там американських структур. З українських державних органів я отримав на це не копійки. Але подібні речі мають бути перекладені всіма популярними світовими мовами. Те, що робить сьогодні той самий Віталій Портников, якого ми якраз зробили як головним хедлайнером нашого блогерського клубу, щоб саме його відео витіснило з перших рядків українського YouTube таких сумнівних персонажів, як той самий Арестович чи Гордон. Так от, він за рахунок штучного інтелекту свої найпопулярніші ролики сьогодні адаптує і перекладає англійською мовою. Ось саме так ми намагаємося зробити, щоб поширити цю правду про жахіття цього путінського кривавого режиму на максимально широку світову аудиторію. Ну і на мене сподіваюся, що зможемо отримати відповідну допомогу, тому що це принципово важливий для нас напрямок. Ми, на жаль, втратили знову ж таки претензії тому самому Кулебі, що 2.5 роки тому, в перші дні російського наступу повномасштабного, ми мали абсолютно більшість країн ООН нашими союзниками. 143 країни тоді проголосували за негайну, повну і беззастережний вивід російських військ з території України. 143 країни. Тільки 5 утрималися тоді. А за 2 роки на цих так званих глобальних форумах миру, до чого ми докотилися? Що з тих
вже не 143, там було присутні тільки 80 країн, і з них підписали цю, ну, знову ж таки, абсолютно вихолощену формулу, яка складається лише з трьох пунктів: енергетична безпека, зерновий коридор і обмін полоненими. А де вимога виведення військ з окупованих територій? Тобто, і навіть цю вихолощену формулу проголосували лише 60 країн. Ну, тобто, де ж ваша роль як закордонних установ України для того, щоб залучити максимальну кількість світових лідерів для захисту українського інтересу? Де ж той результат, насправді? А я хочу, от, скажімо, куди зараз повернути нашу бесіду. То ви кажете про те, що є претензії до Дмитра Кулеби, що мало було представлено на українських майданчиках за кордоном якраз українська проблематика. А може це і не треба? Раз у нас восени вже закінчується ескалація, я чому до цього веду? Народний депутат Іван Крулько в ефірі каналу «Київ-24» каже, депутати очікували деескалації до вересня місяця, тому в бюджет не заклали кошти на виплати зарплати бойових військових. Так навіщо їм цей піар вкладати кошти, напрягатися, їздити по інших країнах, випускати дипломатичний десант у вигляді інших народних депутатів, активістів різних? Навіщо це робити? Все закінчиться. Ну, я не знаю, звідки в них була така впевненість, що є якісь ознаки закінчення. Все ж таки, ну, максимальна увага сьогодні світової спільноти прикута до американських виборів. І можливі якісь кардинальні зрушення тільки після того, як оцей тягар відповідальності спаде з Байдена. Тому що сьогодні будь-яке загострення на українському напрямку чи будь-яка там критична якась зміна диспозиції, вона, можливо, зіграє не в інтересах демократичної партії, тому що їх можуть звинувачувати в тому, що вони знову ж таки ставлять світ на грань там ядерної війни, і будь-які там їхні різкі рухи сьогодні можуть зашкодити їхнім, знову ж таки, ну, будемо казати, вузькопартійним інтересам, але вони ж живуть в умовах виборчої демократії, відповідно відповідають перед своїми виборцями, від своїми співвітчизниками, і для них сьогодні Україна, на жаль, зовсім не на пріоритетному напрямку в цьому плані. Це була досить показова річ, що Камала Харріс в своєму там останньому такому розлоговому інтерв'ю, вона жодного разу взагалі Україну не згадала. Там декілька разів згадувалася близькосхідна криза, а Україна взагалі була поза увагою. Тобто для них сьогодні загострення тут якесь, ну, уваги на українському напрямку невигідно. Якщо дійсно Камала Харріс переможе на цих виборах, то оці три місяці, останні три місяці президентства Байдена, можливо, для нього розв'яжуть руки, і він зможе тоді набагато рішучі кроки здійснювати. Але поки що вони стримані, ну, як в плані якихось там мирних зусиль, так і в плані якогось різкого загострення військового протистояння. Тому і можна зрозуміти їхню позицію щодо такого обережного ставлення до надання далекобійної зброї, тим більше, що, як заявив сам міністр оборони Сполучених Штатів, а чому ви, каже, пред'являєте до нас претензії? В Україні у вас свої власні системи далекобійні, просто, на жаль, ми їх загальмували, і якщо в нас на кінець 21-го року мало бути десятки дивізіонів, не тільки там ці Вільхи, да, і Нептунів, але головне і Гріму, і Богдани, далекобійних наших систем артилерії і ракетної техніки, які мали вражати російські цілі на території до Москви, до Ульяновська. Ось в чому наш був величезний прорахунок, і це свого часу має бути головною стратегією звинувачень цієї зеленої команди по підриву обороноздатності країни, тому що, ну, відповідно до закону України про оборону, при наявності безпосередньої загрози нашій безпеці ми мали вести військовий стан, але ж нічого подібного не відбулося. До останнього нас готували до шашликів і казали, що будемо зустрічати росіян з горілкою та холодцем на кордоні десь. Ну, а навіть нагадую, що в 18-му році напередодні тодішніх виборів звинувачували Порошенка, що він на три місяці ввів військовий стан в 9 областях, хоча це було абсолютно тоді виправдано. Йому казали, що це він, щоб відтягнути вибори. Ніяких виборів не скасували, але тоді це було певним серйозним застереженням для Путіна. Він зрозумів, що Україна готова дати відсіч. А що відбулося у нас напередодні повномасштабного вторгнення, коли вивели з усіх стратегічних напрямків, вивели
по яких, на які направлені були стрімки цього російського наступу, які друкували на перших шпальтах всієї світової преси, замість 4 бригад, які охороняли переходи з Криму, у нас лишився один недоукомплектований батальйон, бригада Нацгвардії, яка роками готувалася для захисту Гостомельського аеропорту, була якимось дивом за 2 тижні до цього виведена з Гостомельського аеропорту, і там лишилися тільки скільки там 90 строковиків, яким протистояли сотні підготовлених російських десантників. Тобто якимось дивом ми спромоглися розвернути оці літаки, які летіли ще там скільки з цілими дивізіями, і ми летіли з брянських аеропортів, які останні буквально хвилини розвернули, і вони сідали на білоруських аеродромах, тому що розуміли, що вже тоді була розбомблена злітно-посадкова полоса в Гостомелі, і відповідно знешкоджений був аеропорт в Жуляна. Але знову ж таки проти того самого генерала Кривоноса порушили кримінальну справу замість того, щоб нагородити його і призначити на відповідальну посаду. Так, пане Дмитре, багато висновків ми маємо зробити. І я дуже сподіваюся, що це все не забудеться, тому що, знаєте, оцей лозунг «не на часі, не на часі», а воно все кудись десь відкладається, і ніхто про це не пам'ятає, ніхто про це не, мало хто про це говорить, а і в якийсь один день може статися так, що і всі забули. А хто ж буде відповідати? Ну, побачимо вже з певним часом, звичайно, і це залежить, напевне, від таких, як ми з вами. Щоб це постійно нагадувати про це. Дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали. Дякую за цю бесіду. Друзі, ну що ж, ми відновлюємо всі наші ефіри з нашими спікерами, з нашими... От Дмитро Чекалки, він, бачите, він в собі суміщає дуже багато ось таких. І блогер, і журналіст, і дипломат, і письменник. Ну, насправді мало хто в цій країні мав таку кількість своїх колишніх однокашників, співробітників колишніх чи діючих навіть і в ФСБ, і в СВР, і в МВД російському, першому, другому, третьому, сьомому, десятому управлінні російського генштабу, тому що я і отримуючи від них відповідну інформацію, тому що не всі так, знаєте, на амбразуру лізли, як наш однокашник Денис Вороненко, якого тут розстріляли перед прем'єр-палацем, да, чи як мій товариш колега Павло Шеремець, з яким ми планували випуск якраз такого контрпропагандистського антиросійського проєкту для Радіо Свобода. Абсолютно більшість вони приховують свою ідентичність, але вони ж не приховують тих відомостей важливих, да, для того, щоб зрозуміти всю цю масштаб цієї пропагандистської російської машини, машини агентурної, яка тут роками створювалась. У нас була нещодавно презентація на цьому ярмарку книги, яку така має таку назву, як «Пригодницький трилер», таємна книга. Але насправді в першій частині там викладено все дуже детально, як готувалася вся російська державна машина до знищення незалежної України, які зусилля, які без перебільшення десятки, сотні мільярдів доларів використовувалися для того, щоб інфільтрувати максимально свою агентуру на всіх можливих рівнях і побудувати тут не одну, не п'ять, а там десятки цих п'ятих колон, які розхитували ситуацію в Україні для того, щоб Україна припинила своє існування як незалежна держава. І тому навіть сьогодні там люди, з якими ми свого часу отримували там червоні дипломи в Кремлі, як кращі випускники нашого військового інституту, вони сьогодні, слава Богу, на нашому боці барикад, і якраз сьогодні теж там перебувають в відповідних там американських коридорах, дають відповідні свідчення для того, щоб довести всю загрозу, всю величь цієї страшної загрози, яку представляє путінська Росія для сучасного світу. Тому в біблійному вислові кожному, кому багато дано і багато спитають, тобто ті, хто знають про ці деталі цих спецоперацій російських, вони не мають права мовчати, чи бійтися байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбувається найбільше злочини на цій землі.